Доброго вечора, як завжди у цій порі вас вітає наша команда інформаційників в студії. Наталія Якобсон, розповім про події основні, які сталися сьогодні в місті та в області, а на початку стисло про головне. Про результати дводенних обшуків в обласному управлінні охорони здоров'я розповіли в прокуратурі. Що загрожує колишній очільниці відомства Маргариті Капусті у випуску далі. На суші воді і в небі у Миколаєві на полігоні «Широкий лан» завершились масштабні навчання оперативного командування «Південь». Пейзажі, абстрактно-орнаментальний та олійний живопис, а також техніка «Батик». У галереї Чорноморського національного університету імені Петра Могили відкрилась виставка Олени Тригуб. А далі про ці та інші події докладніше. Україна та країни Прибалтики мають значні шанси для розвитку своїх транспортних і транзитних можливостей. Про це сказав прем'єр-міністр України Володимир Гройсман в ході зустрічі із главами урядів Литви, Латвії і Естонії. Прем'єри Естонії, Латвії і Литви висловили тверду підтримку суверенітету та територіальної цілісності України в межах її міжнародно визнаних кордонів. Рішуче засуджують агресію РФ проти України, а також підтримують євроінтеграцію України та надання їй безвізового режиму з Європейським Союзом. Чергово хочу підкреслити, що дуже важливо розвиток наших багатосторонніх і двосторонніх економічних взаємозв'язків, і тут по кожній країні можливо відзначити, що у нас є потенціал до збільшення нашого двостороннього товарообігу і збільшення, в тому числі, нашої інвестиційної діяльності. Я думаю, що сьогоднішня зустріч буде ще одним кроком поглиблення нашої, в тому числі, двосторонньої економічної співпраці. Володимир Гройсман висловив сподівання, що формат Балтійсько-Українського форуму прем'єр-міністрів стане гарним та ефективним майданчиком для обміну думок та ухвалення рішень по всім питанням, які є спільними як для України, так і для країн Балтії. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Танки, артилерія та військова авіація. На полігоні «Широкий лан» відбувся завершальний етап навчання та злагодження військ оперативного командування «Південь». У міжвидовому навчальному центрі підготовки військових частин і підрозділів «Широкий лан» відбулась практична фаза з бойовою стрільбою та за підтримки армійської авіації. Навчання проводились для окремої мотопіхотної бригади Збройних сил України. Особливість застосування бригади – це вдосконалення і набуття нових методів вогневого ураження, нової системи управління і на сьогоднішній день я задоволений тим результатом, який показує бригада і командний склад бригади при управлінні бойовими діями. На завершальній стадії навчань перед мотопіхотною бригадою ставились завдання на відпрацювання управління новою системою вогневого ураження противника, маневрена оборона, а також управління підрозділами відбиття контратаки противника. Підрозділи, які сьогодні на першому етапі навчань проводили тактичне навчання з боєстрільбою, зі своїм завданням справились, відпрацювали в повному обсязі і досягли дуже такого потужного результату. Бригада знаходиться на кінцевому етапі підготовки. Особовий склад показав нормальні злагоджені дії. Що стосується артилерії, один дивізіон за оцінками має відміни результати, один дивізіон на оцінку добре. Загальновійськові резерви підготовлені на відміну. Киянин Олексій з позивним «Аїст» в мотопіхотній бригаді служить зв'язківцем вже третій рік. До зони проведення антитерористичної операції поїде вдруге. На полігоні у відрядженні, зазначає, гарна можливість відновити бойові навички, перейняти досвід та здобути знання. Власне, тут я дізнався, що люди можуть працювати, співпрацювати, різні роди військ, показати, як вони всі взаємодіють між собою і весь цей процес, яким чином він проходить і який має це все плід.
От. А в майбутньому це може дуже багато зберегти життів. Сергій Монастирський одразу по закінченні Національної академії сухопутних військ потрапив до зони бойових дій. За рік служби під своїм командуванням має 4 екіпажі танкістів. На навчаннях користувались і навичками, здобутими в АТО. Загалом виконанням завдання задоволений та каже, що до кожного з підлеглих є питання та зауваження. Сьогодні наша бойова задача – відбити наступ противника, який був оточений в 2-й мотопіхотній роті. Ми вийшли на рубіж, його відкинули назад. Після того вони відійшли на інший фланг, ми відійшли в свій тил. Після цього ми перейшли на інший фланг і відбили його з іншої сторони. За словами генерал-майора Андрія Грищенка, який командував навчаннями, таке бойове злагодження не є показовим. Його основна мета – навчити особовий склад чомусь новому та згадати минулий бойовий досвід. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. А в той самий час до проведення антитерористичної операції за минулу добу російсько-окупаційні війська 48 разів обстріляли наші позиції. Як наслідок, 5 українських воїнів були поранені. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Російсько-терористичні війська збільшили кількість обстрілів позицій Збройних сил України. За минулу добу сили антитерористичної операції були обстріляні 48 разів. Опорні пункти поблизу Маріуполя ворог накривав вогнем найбільше. З мінометів калібру 120 мм, гранатометів різних систем та озброєння БМП противник відкривав вогонь по захисниках Новотроїцького. 82-мм міномети, гранатомети та великокаліберні кулемети застосовував по позиціях в районі Красногорівки. Гранатомети різних систем, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю використовував проти морських піхотинців в районі Павлополя та Гнутова. Захисників Широкино та Водяного обстрілював з озброєння БМП, кулеметів та стрілецької зброї. З великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї обстрілювали захисників Лебединського. Поблизу Павлополя активізувалися ворожі снайпери. На Донецькому напрямку найбільша кількість обстрілів була зафіксована під Авдіївкою, захисників якої ворогом протягом доби накривав вогнем мінометів калібру 120 мм, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. З 82-мм мінометів та кулеметів противник обстріляв опорні пункти поблизу Пісків. Гранатомети та великокаліберні кулемети застосовували в районі шахти Бутівка та Троїцького. А з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї вів вогонь по наших позиціях поблизу Новозванівки та Верхньоторецького. На Луганському напрямку з гранатометів гатив по захисниках Кримського, а з великокаліберних кулеметів по опорних пунктах в районі станиці Луганської. Аби подавити вогневу активність ворога, українські військовослужбовці відкривали вогонь у відповідь тільки зі стрілецької зброї. До інших тем та подій – децентралізацію, стан доріг та новий інтернет-проект «Розумна область» обговорили сьогодні під час засідання Ради регіонального розвитку Миколаївської області. Доповідачів слухали і наші журналісти. Але вступне слово голови облдержадміністрації вийшло за рамки порядку денного. Очільник області майже весь тиждень перебував у Києві, де вирішував питання області в профільних міністерствах. Наголосив на підтримці бізнесу і на перших результатах реформ. Зазначив, що робити їх потрібно спільно. Що таке реформи? Це можливості. Можливості, будь-яка можливість, вона потребує коригування. А хто буде робити це коригування? Ми. Нам не треба казати, що, знаєте, воно так, давайте описувати будь-яку подію і будемо намагатися донести свою пропозицію, свою позицію донести до уряду. Нагадав і про ситуацію щодо приватизації Миколаївського наземного заводу. В Києві за ініціативою Олексія Савченка була скликана круглий стіл. Очільник Миколаївщини налаштований діяти рішуче. Треба починати з того, як взагалі була приватизація. Де ті люди, які мали тоді ці акції? Де там, як воно відбувалося, як воно передавалося, як воно там нарощується в основний фонд, чи як воно там і таке інше. Тобто є багато питань. Зупинився і на екологічному чиннику, зокрема, горизвісному шламосховищі. Наголосив і на порядності чиновників. Голова облдержадміністрації закликав громадськість звертатись до правоохоронних органів стосовно декларацій урядовців, доходи яких можуть мати корупційну складову. До речі, перше питання порядку денного теж стосувалось коштів бюджетних. Для цього, щоб забезпечити нормальне функціонування громад, було розширено значне дохідне джерело.
Зокрема, місцевим бюджетам було передані плата за надання адміністративних послуг, державний митр, був запроваджений новий податок, акцизний податок з кінцевих продаж для акцизу продукції в розмірі 5%, який залишався безпосередньо на місцях, і розширена база оподаткування податку на нерухоме майно. З початком децентралізації до бюджетних процесів долучились об'єднані територіальні громади. Тут виникло чимало проблем, адже досвіду розподіляти такі суми керівникам громад часто бракує, а кошти надходять з місця достатні. Своє бачення ситуації озвучили голови громад. Дійсно, вчити ще потрібно. Як варіант, проводити навчальні семінари на місцях. Олена Міщенко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Прокуратура Миколаївської області вперше прокоментувала свої дії щодо так званої інсулінової справи. Спочатку обшук в управлінні охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації. За два дні потому перше повідомлення про підозру Маргариті Капусті, яка нещодавно відомство очолювала. Нагадаємо, 5 квітня слідчим управлінням обласної прокуратури було проведено обшук в службових кабінетах управління охорони здоров'я. Вилучено багато документів за 2015-2016 роки. Щодо переписка, тендерна документація, дані щодо суб'єктів підприємницької діяльності, які приймалися в тендерах, і інша там, скажімо так, службова документація, яка нам дає необхідне поле діяльності, дає нам можливість аналізувати ці документи з метою просування слідства в подальшому. Наразі тривають слідчі дії за фактами зловживання владою та службовим становищем, підробки офіційних документів та безпідставного перерахування посадовим особам бюджетних коштів в особливо великих розмірах. Кримінальне провадження є багатоепізодним. На даний момент нами розслідується 3 епізоди. Ну, в подальшому, як досудове розслідування буде продовжуватися більш інтенсивно. Я так для себе роблю висновок, що буде більша кількість епізодів, тому що ми збираємося в ході слідства охватити великий пласт питань, які потребують дослідження, що стосується питань закупівлі інсуліну і матеріалу для гемодіалізу. Повідомлення про підозру у зловживанні службовим становищем колишньому начальнику управління охорони здоров'я Маргариті Капусті було оголошено у Києві за безпосередньої участі оперативного супроводу працівників управління захисту економіки. До Заводського районного суду скеровано подання про обрання міри запобіжного заходу. Зважаючи на те кримінальне діяння, яке було вчинено Капустою, ми будемо просити про обрання міри запобіжного заходу у триманні під вартою з альтернативою внесення застави в розмірі 10 мільйонів гривень. Старший слідчий прокуратури зазначив, що обшук та вилучення службових паперів не впливає на поточну роботу управління. На даний момент Оксана Янішевська в даному кримінальному провадженні буде допитана як свідок. Деякі питання від ЗМІ залишились без відповідей. Це таємниця досудового розслідування. Ганна Бадіна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві поліцейські припинили діяльність лабораторії з виготовлення амфетаміну. Які ще наркотичні препарати виявили правоохоронці та яке покарання чекає на наркоділка? Дивіться далі. Зброя, психотропні препарати, компоненти та обладнання для їх виготовлення. Після того, як поліції стало відомо про незаконні дії раніше судимого 26-річного чоловіка, у його помешканні по вулиці Артилерійській з дозволу суду був проведений обшук. Оперуповноважені, оглянувши домівку та гараж, що належить зловмиснику, виявили підпільну лабораторію з виробництва психотропів. В ході проведення санкціонованого обшуку сотрудниками поліції по месту жительства данного гражданина были изъяты наркотические вещества, прекурсоры, амфетамин, средства для изготовления амфетамина в домашних условиях, при этом самодельное устройство для отстрела патронов калибра 5,6 мм, кастет. Данные предметы были все изъяты, направлені на ВНДКЦ експертизу. При цьому домовласник сам вказав схованки, де знаходились вже готовий амфетамін, компоненти для його виготовлення та хімічне обладнання. Розповів, як саме виготовляв наркотичні препарати. Це реакція, з якої виходить амфетамін. Зараз в даному стані це винт, так називаємо. Він доходить і виходить метамфетамін. То есть это смешиваются какие-то химические препараты? Да, это химическая реакция.
За виготовлення і зберігання психотропних та наркотичних речовин із за порушення вимог діючого законодавства в сфері незаконного обігу зброї, чоловік нестиме відповідальність за кількома статтями Кримінального кодексу України, санкції яких передбачають покарання від штрафу до позбавлення волі на срок до 7 років. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Смертельне селфі набуває популярності в Миколаєві. Державна служба з надзвичайних ситуацій закликає батьків бути уважнішими до захоплень своїх дітей. Аби зробити ефектне селфі, троє підлітків вдерлися на стрілу будівельного крану біля недобудованої багатоповерхівки. Один з хлопців звисав зі стріли, а двоє товаришів фотографували його трюк. Очевидці цієї моторошної картини викликали рятувальників. На місце прибули співробітники служби порятунку, екіпажі патрульної поліції, відділення державного воєнізованого гірнично-рятувального аварійно-рятувального загону ДСНС України. З крану підлітки злізли самостійно, але тільки після того, як зробили фото. Рятувальники Миколаївщини закликають батьків проводити зі своїми дітьми роз'яснювальні бесіди щодо таких небезпечних захоплень та бути уважнішими до своїх нащадків. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. Протягом останньої доби рятувальникам довелось не тільки підлітків з крану знімати, а й рятувати рибалок, які вийшли на тихе полювання на несправному човні. Пригода трапилась в акваторії Бузького лиману поблизу нафтобази. П'ятеро рибаків знаходились на човні «Казанка», коли в нього вийшов з ладу двигун. Через поривчастий вітер човен почало відносити в бік моря. Службу порятунку викликали самі потерпілі з мобільного. До прибуття рятувальників рибалки вже були за 250 метрів від берега. Вияснили, що у них зламався мотор і втратили одне весло. Тому приплыть к берегу самостоятельно не могли. Отделение МРЧАН, лодки «Калібрі», они доставлены были к берегу. Медична допомога рибалкам не знадобилась. Щоправда, люди сильно змерзли, тож ковдри, які були у рятувальників, стали в нагоді. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. МАЗ-привід в центрі Миколаєва ніким не керований. Багатотонна вантажівка проїхала декілька метрів, благо на дорозі в неї стояли дорожній знак та дерево, а не пішоходи. Подробиці у відеоматеріалі далі. В мережі інтернет з'явилось відео з камер спостереження, на якому видно, як на вулиці Кузнецькій у напрямку Садової, припаркувавши вантажівку МАЗ, водій виходить і йде в своїх справах. Залишений автомобіль за кілька секунд починає рухатись сам, а потім котиться схилом. Та набираючи швидкості, виїжджає на узбіччя і зносить зі свого шляху дорожній знак. Зіштовхнувшись із деревом, МАЗ таки зупинився. Повернувшись, водій підняв бампер, який відірвався, і поїхав далі. На Миколаївщині відзначили Всесвітній день здоров'я. До цієї дати обласний центр здоров'я підготував безкоштовну профілактичну акцію. Кожного року у цей день жителі нашого міста можуть безкоштовно перевірити стан свого здоров'я та проконсультуватися з лікарями. Саме головне в нашій житті – це здоров'я. Потому как когда, только тогда, когда мы его теряем, мы понимаем о том, насколько это важно. Сегодняшний день создан для того, чтобы напомнить людям, что здоровье нужно беречь. И самое главное в здоровье – это профилактика. Профилактика – это ведение здорового образа жизни, это правильное питание, это контроль за собственным здоровьем. То есть нужно хоча б раз в год посещати врача для того, щоб слідити за своїм здоров'ям. За зачиненими дверима у повній конфіденційності здавали аналіз на ВІЛ. Також за допомогою новітніх медичних приладів миколаївці мали можливість дізнатися свій артеріальний тиск та перевірити рівень цукру в крові. Неправильное питание является чаще всего тем фактором, который вызывает сахарный диабет. Насколько важно его мерить, это, естественно, конечно, очень хороший вопрос, поэтому желательно хотя бы раз в 3 месяца, чтобы контролировать свой уровень сахара в крови. Людям, которые болеют сахарным диабетом, это желательно делать каждый день, для этого и существуют глюкометры. Завдяки використанню сучасних технологій повна перевірка тривала не більше 10 хвилин. Тому кожен охочий міг швидко дізнатися про стан свого здоров'я. Сюди, звісно, тому що в лікарню – це черги, це час, а так йшла на роботу і перевірилася. Лікарі запевняють, що проведення подібних акцій допомагає попередити серйозні захворювання та привертає увагу людей до власного здоров'я. В цей день люди можуть звернути на себе увагу, на своє
на своє здоров'я і піклувати за нього в повному обсязі. Я вітаю всіх з цим святом, медикам бажаю наснаги, хворим бажаю виздоровлення, ну і свято вам, і щоб довго і довго у нас ми були здоровими, тому що здорова нація – здорова держава. Також організатори зазначають, що пам'ятати про своє здоров'я необхідно завжди, а не тільки у святкові дні. І ніколи не забувати про регулярні планові обстеження у лікаря. Вікторія Чернявська, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. А на базі Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського відбулась друга науково-практична конференція «Антропоцентрична. Скерованість сучасної науково-лінгвістичної парадигми». На заході побували наші журналісти. Організувала конференцію кафедра загальної та прикладної лінгвістики. Участь заходів взяли студенти та молоді учені з різних міст України – від Рівного і Луцька до Луганська і Харкова. Звичайно, ми як філологи розглядаємо актуальні питання лінгвістики. Лінгвістики і загальної лінгвістики, і прикладної лінгвістики. На конференції були присутні студенти Одеського національного університету імені Іллі Мечникова, Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка, Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова та Херсонського державного університету. Ми представляємо факультет філології та журналістики Херсонського державного університету і дуже раді, що сьогодні в ці складні часи маємо можливість обмінюватися досвідом і приїжджати на виїзні конференції. Ми хочемо сьогодні представити як мовні, так і літературні роботи представники нашого університету. І дуже раді, що маємо можливість виступити і зі своїми дослідженнями у Миколаєві. На конференції розглядалися актуальні питання різної лінгвістичної тематики, зокрема проблеми сучасного прикладного мовознавства, переклад як засіб мовної комунікації, комунікативні технології тощо. Студенти говорять, такі конференції – гарна можливість проявити себе і зробити крок у розвиток науки. То данная конференция является очень интересным событием, очень важным событием, потому что в наше время потребность в научной работе очень сильно снижается, и особенно учитывая уровень культуры, в частности, не только нашего города, страны и многих университетов, но очень радует то, что наш университет всегда поддерживает научную деятельность, всегда работает с инициативными студентами, всегда проводит исследования. Конференция проходила цікаво та нестандартно, від наукових промовиступів на пленарному засіданні до активних диспутів з використанням ілюстрацій та відеоматеріалів під час роботи секційних груп. Ми сподіваємося, що наша таким чином буде розвиватися саме студентська наука, і це призведе до того, що українська і українська освіта підніметься вище. Був присутнім на конференції і ректор університету Валерій Будак. Він наголошує, неважливо, хто ти – студент чи викладач з досвідом. Якщо ти займаєшся науковою діяльністю, робиш певні відкриття – ти науковець. І дуже важливо знайти своє місце в сучасній науці. Я можу вас називати колега, тому що тут сьогодні зібралися всі, хто займається науковими дослідженнями. Я хочу звернути вашу увагу на те, що наука не має певного віку. Наука, вона і є наука. Наукова дискусія торкнулася проблем технологій розвитку особистості учня в системі мовно-літературної освіти, що сьогодні є вкрай актуальною проблемою не тільки у вищій школі, а й загалом в освіті. Світлана Кльосова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І про батик в картинах. В галереї одного з університетів Миколаєва стартувала персональна виставка батику та живопису Олени Тригуб. Чим дивувала гостей молода художниця? У сюжеті Катерини Лисюк. Олена Тригуб закохалася у техніку батік ще за часів університетського життя. І це кохання приросло у справжню пристрасть, що триває вже 13 років. Вона одна з небагатьох миколаївських художників, які працюють в цій техніці. Сама художниця називає батік тандемом прикладного та образотворчого мистецтв. Резерв – це графічна лінія, ось ми можемо бачити. Це запобігає перетіканню кольору в колір. Крім того, ця лінія має ще певне художнє навантаження, оскільки тут і графіка в цьому заключається. Ну і, звичайно, живопис, крім того, і прикладне мистецтво, оскільки матеріал нам диктує саме назву цього виду мистецтва. Загалом Олена Тригуб презентувала 33 картини, в тому числі один диптих та триптих. Стилі та техніки різноманітні – пейзажі, абстрактно-орнаментальний та олійний живопис, а також техніка батік. Одні з останніх робіт пані Олени – квіти, тюльпани, півонії і, звичайно, мальви.
Це один із символів нашої української автентичності. І хотілося передати такий подих півдня України. Це все знаходиться в нас, це наше. Це говорить про і традиції, і про українську душу. На відкриття завітало чимало гостей. Дмитро Євтушенко, студент Чорноморського національного університету імені Петра Могили, також захоплюється живописом та практикує графіку. Парубка вразила роботи художниці, особливо виконані капельною технікою та батиком. Нарисовано дуже ярко, красочно, теж багато використовується різних елементів, різні такі зарисовки, як би можна так сказати. Отдельно зосередоточитися на якій-либо, то невозможно. Ну, краще відійти і подивитися на все в цілому. Да. І воно теж дуже ярко, красочно і подобається. На виставку завітала і колишня одногрупниця художниці, фотограф Юлія Баріна. Радіє за подругу, адже на власні очі бачила її перші кроки у творчості. Юлія – людина, яка постійно шукає натхнення. І тут, за словами дівчини, вона його знайшла. Польот фантазії, коли краски змішуються, виходить якийсь результат цікавий, чого не чекав, собственно, отримати, і якби радуєшся тому результату. У Лени дуже такі позитивні роботи, теплі, енергетики такі добрі. Хочеться прямо їх в інтер'єр. Я прямо навіть бачу якісь роботи в інтер'єрі, в там, своєму інтер'єрі, в якомусь іншому інтер'єрі. Дуже хороші. Городяни та гості міста матимуть змогу познайомитись з картинами в неординарній та яскравій техніці «Батик» до 3 травня в галереї Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Катерина Лисюк, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні розповісти. На завершення випуску хочу побажати приємних вихідних, гарного настрою та позитивних особисто вам звісток. До найближчої зустрічі в ефірі.